Важко повірити, але факт. Volvo XC90 майже десятиліття утримує свої позиції на ринку без кардинальних змін. Так шведський преміум-кросовер, як і раніше, радує елегантним дизайном зовні та стильним інтер'єром, але хіба не хочеться чогось свіжого? І ось хороша новина. Volvo повністю оновила XC90 до 2025 модельного року. Цей легендарний семимісний флагман став ще кращим. Він зберіг свою репутацію одного з найбезпечніших автомобілів, а заодно отримав нові технології та модернізований дизайн. Тепер плагін-гібридний XC90 здатний проїхати до 70 км на чистій електротязі – це відмінний показник для щоденних поїздок без краплі бензину. Проте за все нове доводиться платити. Ціни на оновлений XC90 зросли приблизно на $1000, а стартова вартість моделі тепер починається від $58 450. Але хіба це не справедлива ціна за рівень комфорту, безпеки та інновацій? Новий Volvo XC90 зустрічає майбутнє з оновленим та сучасним дизайном, який підкреслює його впевненість та преміальний статус. Екстер'єр тепер ще більше акцентує рух бренду у бік повної електрифікації, а ключові елементи перетинаються з інноваційним стилем повністю електричних моделей бренду. Найпомітніші зміни зосереджені на передній частині. Нова решітка радіатора відмовилася від звичних вертикальних ламелей на користь стильних діагональних ліній, що надає автомобілю більш динамічний вигляд. Привертають увагу і перероблені фари з фірмовим молотом Тора, які тепер органічно зливаються з ширшою решіткою. У поєднанні з повнорозмірним нижнім повітрозабірником та вертикальними декоративними елементами цей образ виглядає потужно та сучасно. Зовнішній вигляд доповнений трохи зміненими крилами та капотом. Задня частина теж змінилася. Ліхтарі тепер затемнені, а новий дизайн бампера акцентує увагу на чистоті ліній, прибираючи фокус із вихлопних труб. Явний натяк на майбутнє без викидів. Доповнюють вигляд стильні колісні диски, які теж є новими, з розміром від 20 до 22 дюймів, які надають автомобілю солідності та витонченості. Оновлений Volvo XC90 2025 року – це не просто великий преміальний кросовер, а справжній майстер трансформації та технологій. Його значні габарити говорять самі за себе. Довжина 4953 мм, ширина 1931, висота 1771, а колісна база розтягнулася до 2984 мм. Але вражає не тільки розмір, а й його функціональність. За третім рядом сидінь криється багажник об'ємом 356 літрів. Цього достатньо для кількох валіз. Якщо скласти гальорку, простір зростає до 1008 літрів. А при необхідності максимального завантаження зі складеними сидіннями другого та третього рядів, кросовер готовий запропонувати значні 1854 літри. Для гібридної версії цифри трохи скромніші – 262 літри за третім рядом, 640 із прибраним третім рядом та 1816 літрів при складених сидіннях. Також варто відзначити, що кросовер продовжуватиме оснащуватися високотехнологічною адаптивною пневматичною підвіскою, яка може відстежувати стан дороги до 500 разів на секунду, автоматично регулюючи кліренс від 185 до 245 мм. Про можливості цієї підвіски з новими амортизаторами ми розповімо трохи пізніше, адже вона заслуговує на окрему увагу. Оновлений XC90 запропонує три версії – B5, B6 та C8, кожна з яких оснащена повним приводом та 8-ступеневим автоматом. Усі модифікації використовують 2-літровий бензиновий турбомотор із поперечним розташуванням. Модель B5 оснащена 4-циліндровим турбованим двигуном потужністю 250 кінських сил, тоді як версія B6 збільшує потужність до 300 кінських сил. Обидві версії комплектуються 48-вольтовою літій-іонною батареєю та стартер-генератором, що дозволяє скоротити викиди та витрату палива на 15%.
Витрата палива у B5 становить 10,7 літрів у місті та 8,7 на трасі. У B6 – це 11,8 літрів у місті та 8,7 за містом. Для тих, хто шукає більше потужності, топова модель Т8 – це гібрид з бензиновим двигуном потужністю 310 кінських сил та електромотором на задній осі, який додає ще 145 кінських сил. У сумі це дає неймовірні 455 кінських сил і 700 ньютон-метр крутного моменту. Батарея ємністю 18,8 кВт-годин, з яких доступно 14,7 кВт-годин, дозволяє рухатися виключно на електротязі до 72 км. Вбудований зарядний пристрій потужністю 6,4 кВт потребує 3 години, щоб зарядити батарею до 100%. При використанні звичайної розетки заряджання займає 7 годин. Розгін до 100 км на годину займає лише 5,5 секунд, а середня витрата палива становить лише 3,6 літрів на 100 км. Після того, як батарея розряджається, витрата палива збільшується до 8,6 літрів на 100 км, а запас ходу становить 800 км, не враховуючи електричної тяги. Якщо ви плануєте використовувати кросовер для буксирування човнів, причепів або інших великих вантажів, важливо враховувати, що не всі версії цього кросовера можуть впоратися з максимальним навантаженням на 2250 кг. Моделі B6 та T8 справляються з цим завданням без проблем. Однак базова версія з 250-сильним двигуном B5 обмежена буксирувальною потужністю 1800 кг. Отже, при виборі моделі важливо заздалегідь визначитися з максимальною вагою, яку вам потрібно буде перевозити. Навесні 2024 року Volvo зробила рішучий крок у бік екологічного майбутнього, остаточно відмовившись від дизельних двигунів. Символом завершення цієї епохи став кросовер XC90, який став останнім дизельним автомобілем бренду. Тепер підвізка автомобіля отримала оновлення із застосуванням нових амортизаторів з частотно-селективним демпфуванням, які, як стверджує Volvo, значно покращують як комфорт, так і керованість. Ці амортизатори здатні адаптувати свою жорсткість залежно від типу впливу на колесо. Якщо автомобіль стикається з різкими та сильними ударами, демпфування стає жорсткішим, щоб запобігти ударам та забезпечити стабільність. А ось при м'яких і повільних нерівностях підвізка стає гнучкішою, що дозволяє поліпшити комфорт. В результаті вдається використовувати м'якіші пружини як спереду, так і ззаду, в той час як передній стабілізатор поперечної стійкості став трохи жорсткішим, що позитивно позначилося на керованості. Кросовер з пневмопідвіскою здатний не тільки адаптуватися до умов дорожнього покриття, але й значно покращити комфорт під час руху поза містом. Залежно від ситуації, машина може опуститися на 20 мм або піднятися на 40 мм, забезпечуючи оптимальну прохідність і стабільність. Важливо, що модернізація, пневмопідвіски та адаптивних амортизаторів – це опція, яка доступна за $1800. Також важливо відзначити, що на високих швидкостях помітно покращена аеродинаміка. Деякі елементи кузова додатково ізольовані, що дозволяє мінімізувати шум від вітру та дороги. В оновленому салоні Volvo XC90 панує дух сучасного скандинавського дизайну, який ідеально поєднує елегантність і функціональність. Новий інтер'єр пропонує комфорт на 6 або 7 пасажирів з передньою частиною, виконаною в стилі мінімалізму та чистоти ліній, характерних для скандинавського стилю. Панель приладів тепер оснащена 12,3-дюймовим екраном з покращеною графікою, а мультимедійний дисплей збільшився до 11,2 дюймів замість 9 у попередника, а також ще більш глибоку інтеграцію з сервісами Google. Центральна консоль стала ще зручнішою з додатковими рішеннями для зберігання, відповідаючи на побажання власників. Дизайнери також додали новий кристалічний перемикач передач, який став яскравим акцентом в інтер'єрі, а бездротова зарядка для телефону розташована перед ним. Ергономічні сидіння гарантують максимальний комфорт кожному пасажиру, а також пропонують підстаканники та порти USB-C для зручності використання гаджетів. У 6-місній версії у другого ряду сидінь з'явилися підлокітники та підігрів, що додає ще більше зручності у далеких поїздках.
Інтер'єр переробили з акцентом на преміальні матеріали. Декоративні панелі тепер виконані з перероблених матеріалів з текстурованим покриттям, а для любителів справжньої якості доступний варіант зі шкірою наппа. Навколишнє освітлення тепер підкреслює пишність обробки з ясеню, що створює відчуття ще більшої розкоші вночі. Звук в оновленому XC90 також не залишить байдужим. Стандартна аудіосистема з 10 динаміками та потужністю 220 Вт звучить чисто та насичено. Для справжніх меломанів доступні преміальні системи від Harman Kardon на 14 динаміків та 600 Вт та Bowers & Wilkins на 19 динаміків та 1410 Вт, яка вважається однією з найкращих у своєму класі, забезпечуючи акустичне відтворення, близьке до сценічного концертного клубу. Посилена шумоізоляція робить музику ще більш чіткою та виразною, створюючи атмосферу повного занурення. Volvo XC90, як і всі моделі бренду, відомий своєю винятковою безпекою. Цей автомобіль оснащений передовими системами захисту, включаючи інноваційний каркас безпеки та широкий спектр функцій активної безпеки. Завдяки інтеграції радара та передньої камери, кросовер може самостійно виявити, якщо водій випадково виїжджає на зустрічну смугу. У такій ситуації автомобіль оперативно повернеться на свою смугу, запобігаючи ризику зіткнення. Крім того, кросовер використовує систему гальмування та активного керування, щоб уникнути аварій з іншими транспортними засобами, пішоходами, велосипедистами чи навіть великими тваринами. Цей кросовер із гордістю зберігає репутацію бренду, який завжди ставить безпеку на перше місце. Модель 2025 модельного року отримала найвищий безпековий рейтинг – 5 зірок у загальному заліку. Вона продемонструвала відмінні результати – 5 зірок за фронтальний краш-тест, 5 зірок за бічний краш-тест та 4 зірки за тест на перекидання. XC90 продовжує зміцнювати позицію Volvo як одного з лідерів в автомобільній безпеці, забезпечуючи водіїв та пасажирів упевненістю та комфортом на дорозі. Volvo XC90 2025 вже доступний для замовлення, і перші поставки почнуться на початку наступного року. Ця модель пропонує широкий вибір конфігурацій, які підійдуть під будь-які уподобання та вимоги. Ви можете вибрати з гібридних силових агрегатів B5, B6 і T8 з підключаємим повним приводом, які доступні в комплектаціях Core, Plus і Ultra. Однак варто врахувати, що підключаємий гібрид доступний тільки в комплектаціях Plus і Ultra. Що стосується цін, то базова версія XC90 B5 Core стартує з $58,5 тисячі, а топова версія з гібридом T8 в комплектації Ultra коштуватиме $81 тисячу і вище. Новий XC90 втілює впевненість та стиль. Цей гібридний флагман є одним із найпопулярніших автомобілів у своєму класі протягом багатьох років і продовжує бути улюбленцем клієнтів, зазначає Джим Роуен, генеральний директор Volvo Cars. Незалежно від того, що ви цінуєте найбільше – комфорт, простір, розкіш, універсальність або гібридну економічність, XC90 запропонує все це в ідеальному поєднанні. Цей автомобіль дійсно поєднує найкращі якості, які очікуєш від преміум-кросоверу, пропонуючи комфорт та стиль у кожній деталі. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.